Поховали героїчного льотчика поруч із батьками на запорозькому цвинтарі. Тут недалеко спочиває і найкращий друг Михайла Тараненка – полковник Петро Шавурін. Він пережив Другу світову і завершив життєвий шлях у 2002-му. Петро Іванович ще у 1944 році почав шукати побратима. Ось відповідь на його перший запит. Михайло Тараненко пропав безвісти. Аналогічні відповіді з військкоматів отримували і родичі загиблого аж до початку 2000-х. За роки пошуків назбирали чимало звітів і документів. Була задача розбомбити зенітну установку німецьку. І вони вилетіли, і шість самолітів. Він ведучий, його повинні були прикривати. А в итоге получилось, що, як писали об'яснительну документи, що потеряли його із віду, пропала зв'язь, і вони не бачили, в якому місці він падав. На момент трагічної смерті лейтенанту Михайлу Тараненку було 24 роки. Я 46-го року. А он погиб в 43-м. Я еще хоронил дедушку с бабушкой, его родителей, Тараненко. Они всю жизнь ждали его. Им казалось, что он где-то вот или в плен попал, или ну, где-то, вот, что он вернется. Так і не дождались. Вони в 60-70-х роках умерли. Далі героя Другої світової війни шукала його рідна сестра Надія. Але також безрезультатно. Лише у 2007 році, через два місяці після її смерті, родичі побачили у газеті повідомлення про те, що залишки Михайла Тараненка знайшли у Ленінградському лісі. Виявляється, розкопки провели восени 2005-го. Мальчики гриби збирали там в лісу, що-то. І говорить, торчить хвост, кусочок хвоста самоліта. І вони, вроді би, сообщили цим поисковикам. Рідні Михайла Тараненка звернулися до обласного військкомату. Але запити не дали результатів. Запити співпраці з Росією коштували чимало. Але родичам надіслали тільки книгу, де було вказано, що героя поховали у Санкт-Петербурзі. Поновити пошуки вдалося 9 років по тому, коли з'ясували, рештки льотчика увесь час перебували в тимчасовому сховищі. Я услышав по радіо, це була реклама, що розіскуються родственники Тараненка Михайла Івановича. І обратилися, знайшли в Петербурзі ребят поискової групи. На оформлення необхідних документів і транспортування залишків загиблого льотчика пішло близько 3 місяців. Їх доправили до Києва, звідти на рідну Дніпропетровщину. Була бабуля жива, вона б, мабуть, зараз би тільки від радості плакала. Вона його іскала всю життя, як сестра рідна. І от, слава Богу, раді бабушки. Какая-то от гордость. 73 года прошло. 6 квітня 1944 року лейтенанта 14-ї гвардійської ленінградської військово-повітряної частини Михайла Тараненка посмертно нагородили орденом Червоної зірки, якого родичі і досі не отримали. Кажуть, коли прийшло повідомлення, гори застило очі. А тепер пожовклий папірець навряд чи можна обміняти на орден. Однак спробують, усе залежить від влади. Юлія Красовська, Тарас Іванов, новини 9 каналу.